Шановні мешканці та захисники півдня України, напередодні псевдореферендуму в Херсонській області окупаційна влада намагається призначити своє керівництво з числа місцевих колаборантів, продовжуючи агітацію і спроби продовольчого підкупу місцевого населення, вдячні жителям Херсонщини, що не зламні перед ворожими підступами. Тим часом наші війська продовжують ведення бойових дій на зайнятому рубежі. Ворог намагався просунутися в бік Миколаївщини в районі селища Таврійське і Нова Заря, але успіху не мав, зазнав суттєвих втрат і ретирувався. В Чорноморській операційній зоні нашими силами нанесено ураження по ворожих позиціях на острові Зміїному, зафіксовано влучання в пункт управління, знищення зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10». Втрати рашистів уточнюються. Корабельне угрупування флоту противника переформатовано в бік зменшення. Загальні ворожі втрати за добу складають 16 рашистів, 1 танк і 4 одиниці автомобільної техніки. Дві з них броньовані. Одещину атакували 3 крилатих ракети. Зафіксовано влучання в міст через Дністровський лиман. Постраждалих немає. Рух транспорту частково обмежено. Ведуться відновлювальні роботи. Ворог продовжує розхитування ситуації з провокаціями навколо Придністров'я, організовуючи імітації терактів, анонсуючи ракетні удари та розсилаючи повідомлення мешканцям ПМР від імені Збройних сил України з панічними закликами до евакуації. Російське угрупування військ в Придністров'ї приведено в повну бойову готовність. Сили охорони та оборони півдня України продовжують виконання завдань за призначенням, ефективно протидіють викликам та загрозам. Разом переможемо. Все буде Україна!